З нагоди відзначення 16-ї річниці Конституції України в Борисполі відбулося покладання квітів від міської влади до пам'ятника Павла Чубинського. Після представники влади та громади зібралися в муніципальному театрі. Слово надали міському голові Анатолію Федорчуку. Єдине, хотів би всіх вас привітати з прекрасним святом, Днем Конституції України. Можливо, не кожен із нас до кінця усвідомлює, що це за свято і що це за основний закон. Але я можу сказати без перебільшення, два роки назад, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, і з нами була делегація із 4 прокурорів України. Вони безпосередньо зустрічалися із Верховним судом Сполучених Штатів Америки. Вони досліджували нашу Конституцію. І вони прийшли до висновку про те, що наша Конституція України є найкращою Конституцією світу, найкращим таким основним документом. Там Людмила Васильовна Пасенко, ми йшли зараз, нам не підтвердили ці слова, що і в Європі сьогодні визнається Конституція України самою найкращою, найдемократичнішою. Біда тільки в тому, що, можливо, не всі ці статті сьогодні виконуються, не всі вони підкріплені, можливо, фінансово, не всі вони підкріплені сьогодні економічним фундаментом, базисом нашої держави. Але те, що цей документ заклав основні засади, фундамент подальшого розвитку демократії в Україні, захисту прав людини, тому що всі повинні із нас присутні в залі, і ті, хто не присутній, дуже добре пам'ятати статтю 63 Конституції України, яка якраз гарантує кожній людині захист від правоохоронних органів, якщо другий раз кажуть, наїжджає там, захист від будь-чого. Не всі люди правильно Конституцію читають, можливо, не всі знають ці статті, але я хотів би закликати всіх вас, що все-таки ми ще раз по-новому прочитали, і ви переконаєтеся, що у нас найкращий є документ в Україні. Почесними грамотами нагородили жінок, яким присвоїли звання «Мати-героїня». Тож отримати цю високу державну нагороду, цінний подарунок від виконавчого комітету міської ради та квіти, я запрошую Борисенко Марію Федорівну, яка виховала 5 дітей. Моя мати теж народила 5 дітей. Жаль, вона не була матір'ю героїні, тому що в Радянському Союзі треба було 10 дітей народити, щоб стати героїною. Тому я вам бажаю щастя, здоров'я. За багаторічну сумлінну працю особистий внесок у соціально-економічний, культурно-освітній розвиток області та міста нагородили представників громадських організацій. Секретар громадської організації «Асоціація батьків, вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста Борисполя». Від офіційної частини свята перейшли до концертної програми. На сцену запросили лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Бориспільський народний камерний хор під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюськіна.